Я не знаю, як би я міг дивитися на своїм учням, коли я навчав їх там патріотизму, любити свою країну. І сам першим же не став би до лав Збройних сил. Війна – це така штука, знову ж таки, коли ми мусимо вчитися щодня. Підготує наступні покоління до того, щоб вони могли захистити саме себе, перш за все, і прийдешні покоління також. Ми зможемо дійсно виховати ті покоління, які будуть дуже чітко розуміти, що Україна не Росія. За часів Радянського Союзу нам, старшому поколінню, прививали любов і усвідомлення до нібито великої російської мови, великої російської культури. І дуже принижувалася наша історія, наша ідентичність, наша мова, наша культура. Барні, сьогодні хочеться поговорити про ваш досвід в цивільному житті. Ви мали педагогічний стаж, так? Ми перед інтерв'ю з вами поговорили, що близько 15 років. Взагалі, як розпочався ваш шлях в педагогіці і вже потім в армії? Ну, викладачем, вчителем я став досить таки давно, одразу після інституту. Я пішов до аспірантури, викладав в Дніпрі в університеті, був спочатку асистентом, потім викладачем на кафедрі міжнародних відносин. З часом переїхав до іншого міста, працював у невеличкому навчальному закладі. І з часом я дуже захопився національно-патріотичним вихованням і почав працювати в середніх навчальних закладах. Спочатку це були просто гуртки, гурток, зокрема, «Сокіл Джура», а потім це стало викладання інформатики, стало викладання захисту України. Спочатку це був захист вітчизни, потім це вже став предмет захист України. Власне кажучи, отак потрошку я війшов у військову тематику. У 2018 році я вступив як резервіст до лав Збройних сил України, почав самоопановувати військовий фах і почав працювати з дітьми. Крім того, я член громадської організації «Козацький полк Жовтоводський». Там досить багато було вже на той момент ветеранів і антитерористичної операції, ветеранів збройних наших формувань, Збройних сил України, ветеранів правоохоронних органів. І всі разом ми, працюючи з дітьми, саме зрозуміли, що ті, в кого не було якогось військового фаху, почали його потроху здобувати. От. І я сам вчився і навчав те, чому міг дітей підростаюче покоління. Ми залучали хлопців, які пройшли війну, ветерани АТО, залучали офіцерів різного роду силових структур, правоохоронців. Вони забезпечували нас спецзасобами різного роду, ділилися своїм досвідом, навіть техніку деяку залучали до наших вишколів. І отак разом з дітьми, організовуючи для них заходи, ми саме навчалися, саме ставали дещо трошки навченіше, сильнішими. І вже в перші дні повномасштабного протистояння, повномасштабного вторгнення Російської Федерації, це нам дуже стало на нагоді. Бо кожен з нас уже мав якийсь мінімальний набор екіпіровки, мінімальний набор форми. Її в перші дні практично в територіальній обороні просто не було. Тоді вже йшли важкі бої за Харків, і в Харкові горіли склади. Склади, де було дуже багато спорядження, форми. І перші тижні ми воювали, ну, хто в чому прийшов. А от члени громадських формувань, ті, хто займався якоюсь подібною діяльністю в той час, ми вже мали певний бекграунд, елементарно, в кожного вже був тривожний рюкзачок з мінімальним набором всього необхідного спорядження. Ми вже мали якусь форму власне, за власний кошт придбану все. І йшли вже в армію як мінімально підготовлені військовослужбовці. Війна і армія – це також і про любов, і про розуміння. І, власне, каже, ті ж самі діти, це і став одним із таких надзвичайно важливих спонукальних моментів для нас. Тому що ми йшли всі свідомо, що ми розуміли, ми не хочемо, щоб бомби падали на голови цих дітей. Ми йшли для того, щоб розуміли, що вони будуть у якійсь мінімальній безпеці все. Ми йшли для них, ми йшли за них. І взагалі, ну от я не знаю, як би я міг дивитися на своїм учням, коли я навчав їх там патріотизму, любити свою країну. І сам першим же не став би до лав Збройних сил. Тому для мене цей вибір був очевидний. І от принаймні в моєму випадку це дуже органічно поєднувалося. А, власне, так само, як говоримо, що любов до дітей, вона має бути, так, у вчителя, у викладача. Так само, якщо вже вчитель і викладач, то це на все життя, умовно кажучи. Все одно є ті навички, все одно те сприйняття, бажання, скажімо, можливо, повчати. От зараз уже на своїй роботі, безпосередньо тут, під час повномасштабної війни, помічаєте, що десь хочете навчити, десь застосовуєте ті самі правила риторики, можливо, ті самі ж правила спілкування. Знаєте, до побратимів, можливо, ставитись більше як до дітей свого року.
правду. Війна – це така штука, знову ж таки, коли ми мусимо вчитися щодня. Ми мусимо вчитися, а коли ти стаєш офіцером, стаєш командиром, ти мусиш вчити. Ти не просто хочеш чи не хочеш. І тут навички педагога, вони взагалі неоціненні. Тому що згідно статутів Збройних сил, кожен офіцер, кожен командир, кожен начальник має забезпечити навчання свого особового складу, ну відповідно свого профіля, будучи то в роті у взводі в якомусь бойовому підрозділу, чи на якомусь іншому місці в підрозділах забезпечення чи управління. Ми щодня маємо вчити. Вчитель-викладач – це на все життя. Зараз, попри те, що несете службу, чи маєте зв'язочок з дітьми, зі студентами? Можливо, хтось вам телефонує, можливо, ви так знаєте, інколи хочеться подзвонити, попитати, як справи, бути дотичним до того педагогічного життя, цивільного? Армія – така штука, яка займає не просто левову частку часу, а, мабуть, ну, просто 24/7. От. Дуже хочеться, більш того, є мрії, є плани. З багатьма побратимами говоримо, що хлопці, які б ми могли б з вами класні заходи організувати, от тоді, коли пролунає останній постріл, коли настане тиша, і що ми могли б дати? Зустрічаєш дійсно десятки, сотні людей, які могли б бути педагогами, хоча ніколи цього не робили. І вже бачиш серед своїх побратимів тих людей, які могли б щось зробити. Зараз дуже мало підтримую зв'язків з освітянами, з тими школами, де я викладав. На жаль, сталося так. Але принаймні про їх життя знаю щодня, тому що донька ходить в один навчальний заклад, у неї цьогоріч відбулася певна така зміна світогляду, тому що вона пішла в 10 клас і вона прийшла на свій перший урок захисту вітчизни. Зараз це новий підхід, це нове викладання, це зовсім інша концепція. Це не те, що ми мали раніше, це кілька вчителів, серед них є вже ті хлопці, які вже пройшли цю війну, які або зараз продовжують службу у територіальних центрах комплектування, або взагалі вже полишили службу по стану здоров'я. І вже вони зараз дітями діляться тими знаннями, навичками, які вони отримали тут на війні, з тим, що реально потрібно, що потрібно, що треба розуміти. І коли я запитав доньку, ну як твій перший урок? Вона сказала, не перший, а чотири. У мене чотири різні вчителі, які розказують. Один розказував медицину, інший взагалі розказував про армію, третій розказував нам якісь там тактичні елементи, ну і так і далі. Зараз це робиться модульним чином, і вона була просто в захваті. Якщо раніше все-таки от саме викладання цього предмету було невідповідним вимогам часу, скажімо чесно, і матеріального забезпечення в закладах не вистачало, і фахівців не вистачало. Зараз інший підхід до цього предмету дає дітям реальний шанс дізнатися щось, що може врятувати їм в майбутньому життя. І більше зрозуміти те, хто тут зараз на фронті, що саме робить для них і чому це важливо так. Як це знати? І, можливо, підготує наступні покоління до того, щоб вони могли захистити саме себе, перш за все, і прийдешні покоління також. Хочеться, і якщо ж, знову ж таки, дасть Бог, настане наша перемога, чим швидше б вона трапилась, тим краще. От, хотів би повернутися до викладання, і якщо не до перемоги викладання в школі, то принаймні така, от як ми робили, гуркова робота, громадська робота, але, знову ж таки, робота з дітьми та і, мабуть, зараз розуміємо, що не тільки з дітьми, а й з усім населенням, з усім цивільним населенням треба працювати, людей треба вчити. Як виявилось, ми дуже мало знали про елементарні засоби захисту, дуже мало знали про надання першої домедичної допомоги, про засоби зв'язку, ну, про багато що, що зараз конче необхідно не тільки дітям, а кожному українцю, кожному вчителю, кожній вчительці, всім нам. Власне, ви вже трішки випередили моє запитання, оскільки раніше дійсно був предмет захист вітчизни, так, захист України, а вже з цього року, з 1 вересня, це відбулися зміни в програмі Міністерства освіти України, і захист України будуть читати по-новому. Якщо раніше, наприклад, хтось з вчителів, викладачів міг нарікати на те, що, наприклад, читають його на півставки, на якусь частину ставки, люди абсолютно далекі, наприклад, від армії, від військового досвіду, по застарілим підручникам, то зараз змінюється. Ви трохи застали ще тоді. Зараз зміни відбуваються, ви тут в армії, ви не можете зараз викладати. Але, тим не менше, тоді, коли викладали, чи дійсно також відчували, що предмет, скажімо, застарів, ота програма, яка мала б бути, вона не відповідає дійсності? Вона була дуже теоретизована і в той же час давала дуже мало практичних навичок. Дійсно, раніше в пересічній школі викладався цей предмет з залишковим принципом. Як правило, його викладали вчителі або ж фізкультури, вчителі трудового навчання,
яких просто довантажували цим предметом, тому що ну, кількість годин дуже невелика, 1,5-2 години на тиждень в 10-му, в 11-му класі. Цього, звісно, по-перше, було дуже мало, по-друге, ну, люди не мали зачасту тієї фахової підготовки. І ми намагалися це компенсувати якраз гуртковою роботою, залученням громадських організацій, громадських активістів, ветеранів бойових дій, щоб дати дітям саме те, що їм найбільше потрібно. І саме головне – це усвідомлення, хто вони, хто взагалі ми, що таке Україна, що таке український народ, і чому ми маємо боронити себе, боронити свою ідентичність. Зараз я дуже тішуся тим, що такі зміни відбуваються у нас в суспільстві. Дуже гірко, що це тільки на третій рік війни відбувається. Хотілося б цього набагато раніше, але слава Богу, що воно взагалі таке є. Тому я бачу, як змінюється взагалі педагогіка, як змінюється і наша армія, як змінюємося всі ми, як змінюється наше суспільство. Я сподіваюся, що ці зміни будуть ще глибшими, невідворотнішими, і освітній процес стане трошки кращим. І ми зможемо дійсно виховати ті покоління, які будуть дуже чітко розуміти, що Україна не Росія. Раніше, наприклад, до цього року і до змін в програмі, саме по предмету захист України, так, було розділення, тобто його читали для хлопчиків. Зараз цього року його починають читати як для дівчаток, так і для хлопчиків. Немає розділення, і ви, власне, на прикладі вашої доньки також пояснюєте, що дійсно так і почали це робити. На вашу особисту думку, з вашого досвіду попереднього викладання, чи доречно це? І зараз ми знаємо, що це 10-11 клас, можливо, треба цей предмет починати читати набагато раніше? Я не скажу, що його треба читати набагато раніше. В принципі, якщо говорити про таку складову, як національно-патріотичне виховання, то ним, звісно, має бути пронизана вся освіта – від садочка до вищих навчальних закладів. Тут причин нема. Але от саме складову такої, скажімо, базової військової підготовки, тут же зрозуміти, дитина має мати не тільки певний вік, певну якусь свідомість. Елементарно потрібні ще якісь фізичні кондиції, певний фізичну готовність до сприйняття цього курсу, цього матеріалу, все. Тому я думаю, що, мабуть, 9-10-11 класу нам би і вистачило. Питання от саме в наповненні цього курсу і в забезпеченні цього курсу. Тому що, розумієте, розказувати на теорії, як працює граната, коли можна було б там в кожну школу виділити десяток якихось страйбольних там гранат, щоб кожна дитина спробувала десь киданути це все. Ну, зовсім інший ефект. Зовсім інший ефект, тому от матеріальне забезпечення, наявність там зразків якоїсь стрілецької зброї, якоїсь пневматичної зброї, ну, мається на увазі масогабаритні моделі, перш за все, масогабаритні моделі вибухових пристроїв. Всього цього в більшості шкіл не вистачало. Я знаю, що по тим школам, де я працював, ну, іноді десь там якийсь автомат, який купили якісь фермери чи якісь там підприємці десь там допомогли, його не було. Тому мені здається, що треба більше залучати, перше, фахівців, друге, матеріальну базу покращувати. І я думаю, що за ці 2 роки цілком можливо навчити дітей базовим навичкам, які їм стануть нагоді. Часу буде більше достатньо. Головне – раціонально його використовувати. І раніше програмою дозволялося, щоб окремі дівчата, вони також мали цей курс, але його була структура інша. Там була більша увага до медичної допомоги, якраз до лікарської допомоги. Зараз ми йдемо до все ж таки намагання запровадити якусь гендерну рівність. Я вам хочу сказати, що в нашій частині досить багато жінок-військовослужбовців. Є дуже багато сфер, де вони не поступаються, а іноді навіть випереджають чоловіків. З власного досвіду викладання захисту України я скажу, що от на обласних змаганнях з гри дитячо-військово-патріотичний «Сокіл Джура» ми виїздили тоді на полігони реальних військових частин, проводилися змагання з реальними стрільбами з бойового автомату, то мушу визнати, що в кожній команді в нас було 6 хлопців і 2 дівчат. Останній рік, коли ми брали участь, 2 дівчат відстрілялися на голову краще за всіх хлопців. Виявилося, що вони, не знаю, більш зрілі, більш психологічно були готові до цього, що це був якийсь більш якийсь свідомий вибір і так далі. Тому я 2 руками підтримую, щоб викладалося і хлопцям, і дівчатам. А вже яку саме нішу зайняти в цій армії, я вам скажу, що це залежить від кожної людини. Я в цій армії бачив людей, яким було за 60, і це були люди, які вели інших хлопців в бій в важких бойових умовах, в повній броні, але це люди, які могли це виконувати. Я знаю дівчат, наприклад, одну дівчину, яка в 27 років стала головним сержантом військової частини.
яка йшла вперед, а з поля бою, ну, на жаль, 5 разів виносили. Вона була поранена і зараз служить, і прекрасно служить. І це взірцевий військовослужбовець. Тому гендерна рівність тут потрібна. Ну, а життя вже покаже, в яких долях це потрібно. Я думаю, що з часом викладання цієї дисципліни по-новому з'явиться якийсь досвід. І армія також підкаже, на що краще звернути увагу. А стать, вік, інші параметри – це залежить більше від особистості якості людини. Раніше ви, коли викладали, так був цей предмет раз на тиждень, якщо не помиляюся. Зараз переглянули, і він буде раз на місяць, але читатимуть цілий день. Чи не замало раз на місяць? З урахуванням того, що у нас 10 років війна і 3 роки вже майже повномасштабно. Це просто, знаєте, все-таки більше ознайомлювальний курс. Він не має прямо випрацювати якихось бойових прям таких навичок. І знову ж таки, залежить від того, як цей день діти проведуть. От особисто мені постійно ці 1.5-2 години не вистачало, щоб провести повноцінне заняття. Тому що спочатку ти додаєш якусь теоретичну базу, але потім дуже добре було б зробити якесь практичне заняття, щоб закріпити ці навички. Тому такий цілий день, на мій погляд, має сенс. Це буде, я так сподіваюся, не урок, не тільки урок, а швидше майстер-класи, швидше тренінгові заняття для дітей, де була б велика практична складова. Тоді це буде круто, я думаю, що від цього буде більше користі. Коли ти приходиш на один день, і весь цей день ти присвячуєш навичкам, скажімо, поводження з тими ж самими засобами зв'язку. Які бувають радіостанції, аналоги, цифрові, як забезпечується дротовий, бездротовий зв'язок і так далі, і так далі, і так далі. І навчитися користуватися елементарними речами, за годину-дві ти цього не навчиш. А от за 4-6, там 8 годин, якщо це весь навчальний день, цілком можливо отримати якусь певну таку навичку, закріпити і знати, і вже подальшому її використовувати навіть на практиці. Тому я тільки за окремі навчальні дні. Ми знаємо, наприклад, що у ворога дуже сильна пропагандистська діяльність. Пропаганда їхня сильна, і вони застосовують її і для дітей, безпосередньо починаючи зі шкіл ще. Зокрема, наприклад, якщо не помиляюся, то у 2016 році вони створювали юнармію. Зараз цю юнармію роблять на тимчасово окупованих територіях, якщо говоримо про Запорізьку область, то на території Мелітополя, де дітям починають розказувати в пропагандистській діяльності, навчати їх різноманітним правилам ведення так війни, умовно кажучи, для дітей. Якщо отак проводити паралелі, що, наприклад, окупант намагається пропагандистською діяльністю зомбувати ще починаючи з молодшого віку, так, з дітей. Можливо б тоді, на вашу думку, як викладача захисту України, треба було б і нам в предметі захисту України його починати раніше трішки, ніж 10-11 клас, аби отак хоча б в ігровій формі наповнювати і розповідати дітям, що та як робити і хто є дійсно ворогом. Якщо ж говорити взагалі про національно-патріотичне виховання, давайте ще раз відокремлювати. Є навчальний предмет, але є взагалі виховання. Виховання людини, виховання громадянина, виховання українця. Так? Воно може починатися значно раніше і воно має починатися значно раніше. Ми вже з вами знаємо, що в Україні діють такі потужні організації, як Пласт, великий проект «Сокіл Джура». Дуже активно зараз себе позиціонують українські скаути, які взаємодіють з усім світом. Це великі організації, перш за все, дитячі, де молодь з перших днів привчається до життя, до взаємодії з світом, до взаємодії з оточенням, до взаємодії з природою, до взаємодії з суспільством. І в цих організаціях дуже сильно формується самоідентичність. За часів Радянського Союзу нам, старшому поколінню, прививали любов і усвідомлення до нібито великої російської мови, великої російської культури. І дуже принижувалася наша історія, наша ідентичність, наша мова, наша культура. Хоча, якщо копнути глибше, ми бачимо, що наша мова, наша віра, все має більш глибоке коріння, ніж російська. Вона чудова, вона прекрасна, вона різноманітна. І от усвідомити це самим. От дуже часто є велика різниця між тим, щоб знати і усвідомити. Я знаю багато якихось речей, але я їх не усвідомлюю. То усвідомити те, що я є українець, в мене є прекрасна мова, багата історія, чудова культура, різноманітна, яскрава, насичена всім цим. І змогти це передати нашим дітям. Підтримати зараз той же самий український Ютуб, українських виконавців в мережі. Все це буде сприяти тому, що буде нація, буде народ, буде країна. І як наслідок буде в нас все прекрасно, буде в нас добробут і гідне життя.
власне, Барні. І на завершення, так, ви трішки вище вже згадали, що після перемоги плануєте повертатися до педагогічної діяльності, можливо, до гурткової, але якщо з урахуванням то будете повертатися, то до захисту України, до цього предмету, чи, можливо, б ще якісь хотіли, окрім гурткової, маю на увазі, і, можливо, які б зміни хотіли б ви також запровадити, якщо б хотіли? Зараз я час від часу постійно залазю на освітянські форуми, трошки так дивлюся в мережі, є певні підписки в Facebook, в інших мережах, і трошечки моніториш ситуацію. Дуже цікаво було, буквально кілька днів тому відкрив назад цю ж нову програму, подивився, що які там саме модулі, як їх намагаються викладати дітям. Хочеться повернутися. Ви знаєте, я весь свій час, чим би де не займався, потрошку займався викладацькою діяльністю. Мені це дуже подобається, бо ти працюєш з дітьми, з чимось таким добрим, світлим і чудовим, і це дає тобі сил, наснаги жити далі. Ти сам завжди стаєш молодіший. Ви бачите, які чудові люди у нас освітяни, їхні посмішки, їхні обличчя, незважаючи на ці важкі часи. Тому, звісно, хочеться працювати в школі, ділитися. Зараз вже є дуже багато, чим можна було поділитися з дітьми і самому зарядитися тією життєдайною енергією, яку несе кожна дитина. І просто бачити, ви знаєте, дуже пишаюсь деякими своїми учнями, коли ти береш якогось пацана, який трошки десь такий собі лоботряс, трошечки такий шкодник, а потім за 2-3 роки, займаючись системно, працюючи, ти бачиш, що ця людина закінчує школу, закінчує непогано, випускається, йде до якогось вишу. В мене є кілька дітей, якими я пишаюсь, які вступили до військових вищих навчальних закладів. Хлопці і дівчата, до речі, які стали і офіцерами Державної служби надзвичайних ситуацій. Є, до речі, дівчата, які стали правоохоронцями, все це ці люди, які носять погони, які беруть на себе відповідальність за життя інших. Тому мені це дуже подобається. Ну, я взагалі не вбачаю свого життя без вчителювання якогось, без певної педагогіки. Безперечно, сподіваюся, що зможу продовжити свою цю роботу надалі. Ну, а як вона буде, що б хотілося змінити? Побачимо, якою буде ця школа, яка буде ця освіта після закінчення війни. І від того будемо відштовхуватися. Цьогоріч так трапилось, і взагалі зараз так трапилось, що День працівників освіти, День вчителя співпадає з нашим ще одним святом, Днем територіальної оборони України. Тому ж вітаю всіх колег, хто стоїть коло дошки і хто одяг піксельну форму, як я сьогодні. Всіх нас з вами, з нашими професійними святами. І слава Україні, і дай Бог нам найшвидшої перемоги. Героям слава!